Шановні глядачі, поціновуючи канала Андрія Закревського світу чима інженера, а також мої колеги по Нафтогазовому консультаційному центру Folk, Ми продовжуємо їздити по наших колегах, по наших друзях вам висвітлювати, як працює зараз в умовах війни бізнес, чим ми займаємося, взагалі, і консультаційний центр, і чим займаються люди, які зараз. Залишилися в Україні і працюють не тільки на фронті, і вбиваючи цю сарану, яка ступила в нашу землю, а також і ті, які забезпечують наше існування тут. І хочу зараз з вами похазуватися. Я знаходжуся у свого колеги, пана Віталія, в компанії «Укртурбоізол». і зараз ви зрозумієте наскільки це. Важливо, слухай, Віталік, давай для затравки для цікавості, ти мене поправиш. Може, я не розумію щось, але мені здається, що ми зараз з тобою сидимо на листі металу, який в етозі відповість на декілька питань на рахунок нашої зимової енергетичної незалежності, якщо прирветься транзит з Росії. Правильно я так розумію? З цього металу, невдовзі, це завтра буде зроблена труба, яка є сваєю для лепопор в одній з там, скажімо так, південних областей України. Тобто, для того, щоб електроенергія поступала не з ну так, скажіть, не ні, да, ні, посіпак, давай не будемо уточнювати. Да. О. Тому дійсно це от, е, великий інфраструктурний об'єкт в Україні. А, Тобто це, це піде у нас на лепе. Тому що я е, в попередніх е, проєктах, які стосувалися Укртурбоїзолу, бачив е, і по Прозоро, і так далі, що ви приймали участь в е, тендерах Укртрансгаза. От, і якраз в тих моментах, які давним-давно треба було зробити, це спеціальна закольцовки, якщо транзит закінчується, щоби. Правильно передавати, розподіляти газ по території України? Ну, основна наша ну, фішка, так би мовити, це дійсно труби для магістральних газонавтопроводів, е, які враховують там гідровипробування, експандер, ультразвуковий контроль і таке інше. Але, скажімо так, ми про це, мабуть, пізніше поговоримо. Є просідання певне в нафтогазі, тому е, ми більше зараз працюємо в інфраструктурних проектах і комунальних. Слухай. Okay. Uh... Що таке у тебе на візиті написано цікаве, ти керівник бізнесу? Це новий підхід. Ну, як знаєш, у нас головний інженер, власник, у нас є Сіо і так далі. От що таке керівник бізнесу? А, ну, назва посади: вона така. Неформальна, в принципі, але вона відображає там, певну сутність. Тобто це керівник бізнесу. Це людина, яка відповідає за кілька напрямків діяльності, не тільки виробничі є там трейдерські напрямки, таке інше, і відповідає за фінансовий результат, розвиток, основні продажі, фінанси. Ну, в англіс в англомовному версії є така назва CBO — Chief Business Officer. Вона часто використовується в наукових освітніх установах, коли Ну, наприклад, є головний лікар або генеральний директор, який займається виробництвом, і є СБО, який займається адміністративною частиною, розвитком і таке інше. А я думав, що це нарешті власники подумали, от той, хто цей бізнес-план написав, там написано опис бізнесу, да? то тобто про що бізнес? І от раз ти це написав, то ти повинен це і виконувати в інтернеті, виходить. Приблизно такий. Зараз ми з тобою сидимо на одну з мабуть. 1,5 частини того, що перетворюється метал, да, коли до вас заходить, але на самому початку. Оце от панно, е, ну, мені здається, від, трохи відбиває те, що я е, побачив, е, чесно кажучи, тут. Я хочу тобі е, признатися, що насправді я тут був раніше, ніж ти тут був. От, мені, вже ми важ... це да. Да, мені важко про це говорити, вже, що вже готків е, побільше і так далі. Колись це було підприємство, яке робило труби і фасаніну для невеликих ну верні, як невеликих підприємств Запоріжжя і Дніпра. Да? То є а зараз це величезне, величезне підприємство. А зараз чим займається укрторобоєзов? Просто я тут був. У мене батько займався тим, що ремонтував трубну продукцію Запорожського Ксахіма. Тут є Дніпро Коксахім, Тобто, був головний офіс. І я насправді колись тут був. І ну ну, обладнання, мабуть, змінилося. і Я так не дуже гарно це пам'ятаю все. О, зараз Укртурбоізол чим займається? Ну, по, по назві ізоляцію. Тобто, те, що ми зараз з тобою говоримо, це просто виробництво труб різного діаметру. Дякую за запитання. Ну, все, що ти бачиш, це нове обладнання, це вже нова віха в історії цього заводу. Укртрубезол був створений у 2000 році як інноваційне підприємство, що наносить різні типи покриття на сталеві труби і деталі трубопроводів для збільшення строку експлуатації цих виробів. Ми були є лідером в цій сфері в Україні, тобто, у нас найбільше ізоляційних потужностей це лінії по поліетилену, поліпропілену, поліретану, епоксидам та інші. У uh, 2020 році це нова віха в історії заводу, uh, після того як харцівський трубний завод залишився на окупованій території, тобто виник вакуум uh, у трубах великого діаметру, uh, і ми здійснили запуск лінії uh, труб великого діаметру, примашованих зверних. Ми останні, хто зайшов із наших аналогічних конкурентів на цей ринок, але підійшли так грунтовно, тобто ми закупили повний комплекс обладнання. От і скажу так, що з останнього місця, за результатами півріччя 24-го року, ми сьогодні займаємо перше місце по випуску даних в Україні. Сьогодні ми приїхали десь, ну, грубо кажучи, вночі, щоб ви розуміли зараз. Тільки от світати настає, тому що а, ну Якщо б тут би все працювало, ми б з вами не змогли б просто тут говорити. Я дуже вдячний тобі, що спеціально для наших глядачів, для наших клієнтів, ви зупинили виробництво і дозволили зйомку. Скільки у вас зараз людей тут працює? Є жарт на цю тему. Приблизно половина. І Якщо серйозно, до 200 людей приблизно Тобто Ви достатньо для. Заводи, які взяв на себе виробництво трубної продукції, ну це це досить екстенсивне таке виробництво. Дві речі, які я от побачив, і от казав, що в 2020 році там це відбулося. але ну, не сказав про 22-й рік і мені це момент дуже цікавий, тому що при в'їзді я побачив, що ви будуєте новий цех, уже не з оцих класичних бетонних і сталевих конструкцій, а уже сендвіч панелі і так далі. Ну і більше того, 1,5 мегаватта електростанція сонячна. Тобто 10 тисяч сонячних панелей, я не знаю, 40 під'їздів 9-поверхових, це скільки, я не знаю. ну Це просто такий ривок, неймовірний, як би в майбутнє не а в 2024 році такі вкладення робити в виробництві. Ну, З початку війни ми, в принципі, не зупинялися. Тобто Перші два тижні це був складний час. Хтось сім'ї вивозив, десь клієнти не працювали і таке. інше. Тобто Вони такі були незрозумілі для нас, для всіх нас. Але з тих пір ми працюємо постійно. Люди в нас, колектив зберігся, дехто пішов воювати, звісно. От. Але ми завжди дивилися перед з оптимізмом. А що буде в цьому новому цеху? Скаже в цьому новому цеху. Ми продовжуємо трубну тематику. Тобто ми будемо виготовляти труби поліетиленові напірні і будемо розвивати тему полі піно ізоляції для теплових трас. Тобто ми хочемо стати таким єдиним трубним центром, де ми е, будемо одночасно виробляти і сталеву трубу, і е, оболочку для неї поліетиленову, і робити ну, так звану скорлупу в народі. А вам вистачить півтора мігават електроенергії для вашого виробництва? Е, ну, нашої сонячної станції нам вистачить для е, ну, звичайної роботи. Звичайно, ми на, на піки не зможемо працювати, але основні, основне виробництво ми запустимо. Ну це ж... Е... Не тільки озеленення, це наскільки я розумію, що є автономка, тому що у вас тут величезний стоїть і е, дизельний генератор. Тобто ви будете, е, я так розумію, е, повністю незалежно, Тобто, це буде як незалежна балансуюча група, буде балансувати генератором, Так, так, так. Тобто, е, у разі відключення електроенергії, ми будемо е, мати змогу працювати в день. У мене це от такий от момент. От. Е, ми вчора, коли готувалися з тобою до етеру, я тобі сказав, що в принципі людям дуже цікаво. от вибір підрядників це наші українські підрядники, які е, тут роблять для тебе цю автономку, для е, Ну, вас на зеленку переводять фактично ваше підприємство. Чи ви за кордоном з ким працюєте? Е, ні, ми вибирали серед українських підрядників. Е, у нас ну, таку зроблю маленьку рекламу. У нас є потужний фінансовий партнер Кредитбанк. Uh, і ми обирали серед акредитованих в цьому банку uh, підрядників. Uh, роблять хлопці місцеві дніпровські. Про кредитбанк. Тобто, все ж таки, програма, державна програма по озелененню працює. От тобі є наявний приклад. По озелененню ну, і 5.7.9, так. І 5.7.9, тобто ви по цій програмі підуть. Це теж сфера твоєї відповідальності, наскільки я розумію. Фіна... Фінанси також. Я не знаю, ти тут, ти тут фактично Фридичні за все. Я знаю тільки одного власника мені він дуже сподобався: це Сергій Краснопольський. Ну, щоб ви так розумілися, це виглядало так. Хлопці купили квитки на конференцію, подивилися на це все. Після конференції підійшли до нас з Любомиром і Сказали, ми хочемо з вами співпрацювати. От я говорю, будь ласка, у нас є три пакети. Максимально скільки коштує, стільки-то. Ми готові на максимальне Підготуйте документи, будь ласка. Потиснули нам руки і все. Тобто, отак. Пану Сергію, великий привіт. Є ще зараз які співвласники Чи... ну, власниками компанії є ряд е фізичних осіб е з нашого регіону. От. Ну, Сергій вони голова правління, який на чолі цієї групи осіб. Ну, передавайте привіт і мені дуже радий. Це все побачите, от зараз близько 200 людей працює тут під час війни. Хтось пішов воювати. Зараз ще раз повторюю, там, для... зараз проходила одна із конференцій, де були представлені журналісти вищого гатунку, в тому числі і за кордоні. І вони питали: якраз що буде, якщо нульовий транзит, що буде, якщо вдарять по лініях електропередач, от ще раз повторюю. Отам от лежить труба, яка дозволяє робити реверси по газу. А зараз ми сидимо на трубі, яка зараз поїде після цього на південь. І оце от вузьке місце, яке ви задавали багато питань, що ж там буде з півднем, із з енергозабезпеченням і так далі, тому подібне, це відповісти, в тому числі ваше підприємство. От, а, як Раз ти відповідаєш за бізнес, як стосунки з державою зараз взагалі відбуваються, стало легше, стало гірше, от є розуміння, що на рахунок вашої критичності, немає розуміння. Тобто на якому рівні ви зараз стосунках з державою ну, наше підприємство отримало статус критично важливого, що дало нам право бронювати людей. Звичайно, бронювання це впевненість в завтрашньому дні, тому що працівники згрутовуються навколо підприємства. Крім того, нещодавно я був на конференції на Балканах. Тобто ми там спілкувалися з потенційними клієнтами. З нашими. Це, ну, для нас це важливо. І хлопці, наприклад, зараз наші поїхали на підвищення кваліфікації на навчання в Німеччину на один із найбільших ізоляці... заводів з виробництва ізоляційних матеріалів Denso. Тобто бронювання ну, розправляє нам плечі, скажімо так, да, в цьому плані, в плані діяльності. Тому тут держава, звісно, допомогла, якби здраво віднеслася до ситуації. Ну, у вас ще є в клієнтах практично вся нефтянка наша. Тобто, фактично всі мої клієнти. Це а, ваші клієнти. Розкажи трохи для ньюфолка, вже для глядачів ньюфолка, з ким зараз працюєте, що пропонуєте. от ну, крім шлейфової труби, там і що у вас ще є. Ми займаємося реновацією трубопроводів. У нас дуже великий досвід відновлення трубопроводів великого діаметру. В Молдавії ми відновили більше 50 кілометрів труби, наприклад, да. а ти про Молдавську, А з ким, ти тут працюєш? У нас? З ким тут? Ми працюємо з усіма компаніями, що експлуатують трубопроводи. Це держава, звісно, в особі укргазови добування, так чи інакше, наші продукти туди потрапляють вигляді або ізоляція, або готова продукція. Ми працюємо з укрнавтою, працюємо з укртрансгазом, з оператором ЕТЕС. Працюємо з приватними газовидобувними компаніями. І зараз, мені здається, акцент більше зміщується на інфраструктуру і на комунальні підприємства, особливо тому, що іноземні фонди зараз займаються відновленням міст і регіонів, які найбільше постраждали від війни. Ти знаєш якісь приватні чи державні компанії, які зараз з тобою не працюють чи не є твоїм клієнтами? Я, наприклад, не знаю. В принципі працюють всі. у нас репутація склалася вже доволі давно, і ну я сподіваюся, що це репутація людей, які відповідають за свої слова і чин. на рахунок новітнього керівництва, яке зараз прийшло в нафтогазову галузь, у нас Малютін новий, Липа новий, Корецький новий, Сергій Лагно новий. Як ти відчуваєш, от з бізнесу, який попрацював ну, з 2000-х років, ви застали всіх? Ти бачиш зміни, які відбулися зараз в державних компаніях в першу чергу? Якщо говорити про плюси, да, компанії стають більш прозорі, їхні рішення стають зрозуміліші. Да. Наприклад, той самий оператор він проводить дні відкритих дверей. В принципі, я на таких заходах ніколи не був, і раніше їх ніхто й не проводив. Тобто компанія показує, що вона публічна. А що ти про мою конференцію не скажеш? Вони приходять, як діти так, школи звіту, звітують, звітують перед тобою. Вже. Так, Роман Малютін приходить на конференцію Сергій Корецький. Це теж про щось говорить, що люди готові до діалогу і вони не бояться незручних запитань. От тому в цьому плані однозначно плюс. А зміни куди треба мінятися? Є різниця взагалі зараз а, співпраці твої, там, наприклад, з приватними компаніями, да, то є і з державними компаніями, там по прозорості, там по найбільша да. різниця це оперативність прийняття рішень. Звичайно, невелика компанія велика, а рішення приймаються по різному. Якщо ну, умовно є захід на драсервіс, да де ми можемо відвантажити там пару автомобілів і труби по вечірній смс-ці, Тобто треба терміново зранку, поїхала. То в державних компаніях це може бути тендер, він може не відбутися. І закупівля може та, що відбувається в приватній компанії за ПСМС, 10 хвилин, по СМС. Да, там може відбуватися рік. От остала різниця. А ми познайомилися тоді, коли ви завезли один із таких ключових агрегатів сюди, в Україну. Ну, для малого трубного заводу це вообще просто капець. Тобто, це э, спеціальне обладнання по розширенню труби, заодно яке в принципе, і випробовує його по великому рахунку. І вот. ну, це затримка в привиробничому циклі, це веде до здорощення. Просто вашого виробництва. Чого ти про це зараз не скажеш в контексті державних компаній, які виставляють щось по принципу найнижчої ціни, а не якісної вироби, якісних речей? я згадав на місяць на останній конференції. це була класна цитата. А я би ніколи не полетів літаком, який зроблений по принципу український. Це, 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 це Павло Мазурок процитував космонавта штатівського, який злетів, у нього проблема, у нього половина не працює. І в цей момент з Хюстом його питають: Ну, як ти відчуваєш? Да? Тобто, і там Гагарін в тому випадку сказав: ну, там, Я бачу землю, вона зелена, там, і так далі. А той каже: я собі відчуваю <сум> в якості людини, яка летить на агрегаті, який був зроблений по принципу найнижчої ціни на тендерах. Да. Після того нас і змінилося. Вони ж, якщо ти не знаєш, то у них була проблема, згоріли ж люди на випробуваннях, і вони на, майже на рік зупинили. Тендера для того, щоб це ну, переналаштувати так. Так. так у нас питання. В чому було питання, в тому, що треба міняти в державних компаніях Так, стосовно випробувань, да, тобто труба це спеціальний виріб небезпеки. Да? І ми, коли зайшли на український ринок, ми пройшли довгий шлях. Ми навчали клієнта читати документи про якість і розуміти, що вони купують. Тому що оцей вакуум, що виник після Харцизького трудного заводу, люди просто купували там за за пару тисяч доларів сертифікати відповідності, не маючи там ні відповідного обладнання, не проводячи випробувань. І нам треба було навчити клієнта відрізнити якісний продукт від неякісного. Тобто на сьогоднішній день мені здається, у нас це вдалося. Тобто, клієнти вже знають гідровипробування, з яким тиском вони проводяться. Ультразвуковий контроль як відображається в сертифікатах експондування, що для загального призначення воно не використовується, для магістральних використовується. Тому, скажімо так, це дозволило якісному продукту потрапляти на український ринок. Тобто, фактично, ну то, те, що ти зараз говориш, це косметичне по великому рахунку речі. Прискорити бізнес-процеси, прискорити до речі, тобто по якості ти питань не бачиш. Але скажи, будь ласка, от зараз під час війни, яка ну, відбувається, ти відчуваєш якусь підтримку з боку держави для свого бізнесу? Дуже важлива річ, яку зробила держава, це програма 5.7.9. Мені здається, вона була запущена ще до війни. Тобто, це дало змогу українському бізнесу мати доступ до дешевого фінансування. Ми відкривали свій ринок для всіх країн, для Європи, для Китаю і таке інше. Але при цьому гроші в Україні для українських компаній коштували там 25%, а для іноземних там до 5%. Да? Тобто, ми були в нерівних умовах. Зараз всі можливості плюс-мінус зрівнялися. Тому я вважаю 5.79 – це дуже важлива програма. На рахунок іншого, чого не вистачає да, в підтримці. На маленьких тендерах, які не цікаві для великих там, міжнародних компаній, китайських в тому числі, виграють українські компанії. Як тільки є якась велика державна закупівля, з'являється китайська компанія, і конкурувати українські компанії з китайською на сьогодні дуже важко. Для прикладу, ну мені відомо, що європейські країни вводять на китайські безшовні труби антидемпінг 70%. От, а ми виходить з один на один з Китаєм, да, наприклад. От, тому це можна вирішити або антидемпінгом, або локалізацією. Питанням локалізації я особисто займався. Ми спілкувалися з представниками влади там на різних щеблях. Але ну на жаль, питання не, не зрушили з місця. Тобто суть локалізації в тому, що е, в певному товарі, наприклад, в трубах, е, має бути частка української складової, і державна компанія має купувати тільки ті товари, де є ну, на сьогоднішній день, наприклад, 20% української складової. Це може бути ізоляція, це може бути зборка, це можуть бути окремі механізми. Тобто, закон про локалізацію прийнятий, але він працює тільки в обмеженій групі товарів. Ми проближалися зараз по основних питаннях. Це бонус зараз по скриптам, який я е, дуже люблю. Е, ти можеш його потім включити там, в нашу бесіду. Можете... Але я хотів би такі питання позадавати більше вже для каналу, для загального. Я зрозумію, так. От, е, от ти, е, твої власники. Це є от ті медоїди яким по барабану все, які встроюються в екосистему, і говорять, ну, ваше підприємство це класичний медоїд, до речі, що таке медоїд з точки зору екології, От. медоїд бере і гуляє по, всім, по всьому ланцюгу харчовому. Він може як кобру замінити яку з'їв на обід, так і кабана, так і з львом потягатися і так далі. І фактично у вас та ж сама ситуація. Тобто там, де не працює Інтерпайп, там, де працює там, величезні мірові компанії, ну, Тонаріс, наприклад, там, а, и, чи Тінаріс, як вони правильно називаються, ви спокійно можете, як медоїд, встраюватися в цей ланцюг, і так далі. Як ти думаєш, у таких от підприємств невеличких у мідоїди є майбутнє, чи йому рано чи пізно треба ставати інтерпайпом, чи вас викупить інтерпайп, чи він вас з'їсть. Тобто, чи є майбутнє от таких, от, е, виходить, з одного боку дуже великих, але для галузі дуже маленьких підприємств, як вашу? Я вважаю, що майбутнє є е, е, і тенденція зміщається якраз у таких міні виробництв е, Одна з причин, чому так. Часто для клієнта важлива не ціна, а важлива швидкість і мобільність. Тобто, якщо хай буде трохи дорожче, але завтра, ніж через півроку, це моє велика різниця. Це, це перше. Так само, великі компанії мають е, великі надбудови, де рішення приймаються дуже довго. Ми звикли приймати рішення швидко, От. тому що зволікання це теж мінус часто. Е, Далі стосовно е, мобільності, таке інше, е, ключова е, е, сильна сторона бізнесу це люди звичайно. Да. Тому, е, відповідаючи на твоє питання, я би хотів відписати комплімент нашій команді, яка зараз склалася симбіоз одночасно і молодих професіоналів, е, і досвідчених людей. От, і жінки, і чоловіки, і ну я рідко кажу компліменти своїй команді, але е, ну, я відчуваю задоволення від роботи з ними, де, де ми насправді однодумці. І це от, дуже сильна сторона, якраз маленьких компаній, таких можна сказати, навіть трохи сімейних. Ми коли е, з тобою за життя говорили за дітей, от е, мені дуже сподобалась твоя історія, як ти попав сюди. От. Я якщо ти не проти, я її коротко перекажу. Ми, ну, я своїх дітей вчу трьом речам: англійській мові, математиці і читанню, щоб для них не було проблеми читання і це все. І мені побрамано, чим вони будуть займатися. І от коли я дивлюся на тебе, на твою команду, то оказалося, що ти тут опинився із-за того, що твоя вчителька математики з вузу, викладач. Вот, відмітила твоє знання математики, порадила тебе власникам ну одному з власників цього, цього підприємства. Так що, ну, все-таки, ця математика вчить тебе... Вчить допомогла. Скажи, будь ласка, ти зараз казав свою команду: ну ти на покоління молодшого за мене. От подростає покоління молодшого за тебе. Ти бачиш, що вони підхоплять цей бізнес? Ти не шкода, бо там от, а, вкладати ці гроші в будівництво нового, такого ж гігантського цеху, як ви вкладаєте? Може, треба було ці гроші на як пропити. — На як то пустити? На те, щоб виїхати з цієї країни? Е, ну, Молоде покоління, воно дійсно інше. Да. Тобто. Ми ще з того покоління, яке не боїться критики, на яке можуть накричати, ми зрозуміємо свої помилки. Звичайно, молоде покоління може розвернутися і піти. Є ще така фішка, да? От. але в принципі, трубне виробництво це такий консервативний доволі бізнес. І я сподіваюся, що в країні трошечки, та й в світі, можливо, зміниться тенденція від. Скажімо так, блогерства до ну, реальної промислової праці. Ну, це, це моя думка. Я е хочу з тобою чокнутися кавою, бажати кукуртурою золу і надалі а, розвиватися. Ну і щоб не прилітало, мабуть, це головний момент. Нехай Господь береже ваше підприємство. Ваш персонал, ваших засновників, ну і за перемогу. Дякую тобі за візит. До зустрічі на конференції.